що Демократичний альянс завжди заявляв і заявляє, що ми на сьогоднішній день є альтернативою діючій владі, альтернативою тим політичним силам, які сьогодні є в Україні. Тому, власне, всі виборчі кампанії, які будуть проходити в Україні, в Миколаєві, ми будемо в них брати безпосередню участь, будемо висувати своїх представників туди. І, власне, ці кампанії люди, які бачать, знають, розуміють і погоджуються з тими принципами, які сповідує Демократичний альянс, ми закликаємо підключатися до нашої роботи, до контролю влади, боротьби з корупцією. Власне, ми вирішили, що нам треба йти і подавати свою кандидатуру на військову групу. Ми були зареєстровані і, власне, вступили в цю виборчу гонку. Саме в перших днів ми сказали, що наша виборча кампанія буде фінансуватися виключно за рахунок внесків громадян. Тобто кожен, хто знає нас, бачив, кому подобається те, що ми робимо, кому ми чимось змогли допомогти, хто бачив нас перспективи, міг зробити свій внесок. Власне, ми витратили на цю виборчу кампанію з внесків громадян 30 035 гривень. Це загальна сума всієї нашої виборчої кампанії, всіх витрат. Повністю детальний звіт у нас є онлайн, він Google документ, кожен він абсолютно у вільному доступі, він є у нас на сторінках. Може кожен зайти, подивитися, куди ці кошти були витрачені. Надходження наші були за рахунок громадян, знову ж таки, кожен міг покласти на вибір, на рахунок кошти. Найбільша сума, яка була покладена, це 10 тисяч гривень. Менше 5 тисяч гривень, і ще одна велика сума для нас, це була 3 тисячі гривень. Інші суми – це 100, 200, 50, тобто менші. Ну, от, власне, тому ми зібрали цей виборчий наш фонд. Видатки виборчого фонду були на рекламу звичайну кампанію, це ту продукцію, яку бачили, це ми розробляли брошурки, розробляли листівки, і, власне, кожному підприємцю, кожному громадянину ми роздавали ось такі от інформаційні листи, де кожен бачив, розумів, що куди і для чого він може зробити свій внесок, не тільки фінансовий, але й взяти, бути учасником виборчої кампанії. Крім того, що ми закликали людей допомогти нам фінансово підтримати, ми ще й закликали людей взагалі підключитися своїм часом, своїми можливостями до нашої виборчої кампанії. І волонтери назбиралися, зібралися люди, які готові стояти були на інформаційних сотах, які роздавали брошурки, які розказували про нас, люди, які, власне, допомагали робити цю виборчу кампанію. Таких волонтерів у нас було 35, це люди, які системно працювали, це не члени партії, це виключно прихильники, крім того, працювали звичайні члени партії. Щодо того, що ми, власне, їм дякуємо за їхню роботу. І друге, це те, що наша